У Луцьку патрульні поліцейські затримали чоловіка через те, що він був без маски у маршрутці. Про це повідомляє управління патрульної поліції Волині. Зокрема, за інформацією поліції, інцидент трапився увечері 11 грудня на зупинці поблизу торгового центру. Поліцейські проводили перевірку громадського транспорту щодо дотримання карантинних обмежень. У одному з автобусів виявили чоловіка, який відмовився одягати маску та був п'яним. Відомо, що він поводив себе агресивно, тому поліцейські закували його у кайданки. Процес затримання Лучани почали фільму. Пати на камером у висновку на порушника карантину склали адмінпротокол.